Привіт, друзі, вітаю на каналі. Сьогодні розглянемо другий пункт по агротехніці у фундуковому саду. Це є штучне дозапилення саду або фундука. На прикладі 8 саджанців трирічного фундука сорту італійської селекції продемонструю штучне дозапилення фундука. Тут посаджено 8 саджанців фундука, і на них зовсім немає сережок. І поблизості немає дикої ліщини, щоб запилили дані сорти фундука. Тому я взяв ось такий бачок, до нього 2 літри води і чайна ложка руку фундука. Це все добре перемішуємо. Ось бачимо, на фундуку є плодова брунька, яка починає цвісти. Тут також є плодова брунька, яка починає цвісти. Минулого тижня я проводив штучне дозапилення. Видно, ось цей вже відцвів, ця брунька вже відцвіла, а також ця брунька теж відцвіла. Вирішив ще повторно другий раз пройтися, штучно дозапилити, щоб процес був 100%, як то кажуть. Ось таким чином оприскуємо цілий саджанець. Пилок, розведений з водою, попадає на бруньку, попадає також на гілки, вода випаровується і пилок попадає на жіночі ось ці, як вони називаються, ворсинки, і запилює таким чином фундук. Штучне дозапилення сприяє збільшенню врожайності. Також, як в моєму випадку, це є для того, щоб провірити сортність, щоб отримати сигнальний горішок. Також штучне дозапилення допоможе, якщо у вас є мала кількість фундука запилювача в саду, таким методом можна дозапилити сад. Метод дозапилення є ось такий: розвести воду, розвести пилок на воді. Це один перший варіант. Другий варіант — взяти безпосередньо сам пилок на кісточку і вручну дозапилити, обмакуючи оті ворсинки. І ще один з варіантів. Бачу, практикують, набирають пилок і за допомогою повітря розпилюють сам пилок. Ось так. Це є якби додатковий метод агротехніки. Якщо в садку є велика і достатня кількість сортів фундука запилювача, цей метод може бути і не застосований. Так що, на прикладі даних сортів, якщо пройде запилення успішно, значить даний метод працює. Пізніше покажу результат, коли з'являться зав'язі фундука або не з'являться зав'язі фундука. І тоді вже більш конкретніше можна буде зробити певні висновки. В такому пункту агротехніки, як запилення, у мене все. В подальшому буду знімати відео по інших пунктах агротехніки. Так що підписуйтесь на канал, ставте свої лайки або дизлайки, бо це допомагає розвиватися моєму каналу. Мирного всім неба над головою. До зустрічі.